Екстремальні екскурсії тепер пропонують у столиці Венесуели Каракасі. Іноземцям та місцевим показують не три міста, а ще вулиці та площі, де зазвичай відбуваються сутички з поліцією. Тільки від літа у протистояннях мітингувальників і силовиків загинули 110 людей. Про небезпечний туризм Дмитро Євчин. Вбивства, викрадення людей, грабунки – це найнебезпечніший район столиці Венесуели Каракаса. Статистика смертності тут, як у зонах збройних конфліктів. Утім, від туристів немає відбою. Іноземці та жителі інших регіонів Венесуели приїздять, щоб побувати в нетрях і побачити місця зіткнень мітингувальників з правоохоронцями. Без сумніву, саме небезпека відлякує людей. Але якщо туристи об'єднуються у великі групи, ризики мінімізуються. Тільки так ви можете краще пізнати Каракас. Поліцейські приїздять сюди тільки захищені бронежилетами. Рівень бідності такий, що люди змушені шукати наїдки на смітниках. Побачити життя за межею пропонують близько 10 туристичних компаній. Вони збирають групи не менш ніж зі 150 людей. Вважають, чим більша група, тим менший ризик потрапити до рук бандитів. Міські маршрути – це те, що ми хочемо популяризувати. Під час таких маршрутів туристи зможуть побачити геть усе – архітектуру, пам'ятки, бідні квартали міста. Так, за страх не платиш, але я почуваюся захищеною, тому що нас багато. На мою думку, великі групи додають впевненості та комфорту, коли ти збираєшся в такі нетрі з дорогою камерою. За статистикою, в Венесуелі відбувається більше 3 вбивств за годину. Торік країна була другою за кількістю вбивств у світі після Сальвадора. Соцдослідження показали, зі 100 тисяч громадян 140 гинуть від куль чи ножових поранень у нетрях або під час політичних протестів. У мене відчуття, що я живу в умовах війни. Ми мешкаємо в місті, якому точно бракує заходів безпеки. Дуже часто мене охоплює страх. Ми не можемо просто попити каву в бістро, як це роблять люди в інших містах світу. Гіди Каракаса мріють показати туристам статую та будинок героя боротьби за незалежність Симона Болівара і розповісти його історію життя. Однак наразі існує попит на екстремальні екскурсії. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».